Якщо Дональд Трамп уникає відповіді, чи буде він Україні допомагати, то в Білому домі навіть на республіканських, скажімо так, звично політично орієнтованих на республіканців медіа, таких як Fox News, представники адміністрації Байдена доволі відверто коментують те, що в Україні відбувається, що Україні треба допомагати. Дональд Трамп дав для того ж Fox News велике інтерв'ю нове, де ухильно відповів на запитання, чи він продовжить допомагати Україні зброєю в разі своєї перемоги на виборах, чи дозволить Путіну окупувати Україну чи частину України. І відповідь Трампа полягала в тому, що він сподівається, що йому такого вибору не доведеться робити. Дійсно, Трамп ховає голову в кущі наразі, як той страус, і відмовляється брати на себе будь-яку відповідальність, обіцянки, гарантії стосовно того, як він буде поводитися. Ми пам'ятаємо, в нього є одна репліка про те, що він війну закінчить за 24 години. Ну, а наразі позиція Трампа полягає в тому, що до того часу, поки він переможе на виборах восени, візьме на себе повноваження на початку наступного року, як собі Трамп планує, то цього часу буде достатньо, аби ситуація в Україні сама по собі, так мовити, розсмокталася. За словами Трампа, для війни і для теперішньої політики 9 місяців – це ціла вічність. Тож Трамп наголошує, що хоча Росія має потужну армію, але українці теж дуже хоробрі, хоробро обороняються, тож він вважає, що треба домовлятися, шукати компромісу і, мовляв, до наступного 2025 року, що багато всього може змінитися. Для нього нібито питання війни в Україні є дуже болісним, бо якби він був президентом, то Путін, на думку Трампа, ніколи би не наважився на вторгнення. Пряма мова, значить, з цього інтерв'ю Трампа така: «Я дуже добре знав Путіна, в нас були добрі стосунки, і він би ніколи не зважився на масштабне вторгнення. Якби я був президентом, якби в нас у Сполучених Штатів був справжній лідер, Путін би такого ніколи не зробив». Ви пам'ятаєте, він же не робив такого багато років, поки Трамп був президентом, і не було жодної реальної загрози, що він це зробить. Це слова Трампа, і він заявив, що з Путіним він говорив, і навіть йому мало не ультиматуми ставив, що він не може, Путін, вторгнутися в Україну. Отож, якби Трамп був, то існувала би якась ідилія, всі би були живі-здорові, жодне місто не було би зруйноване і так далі, і так далі. Він далі згадував тисячолітні куполи українських церков, культуру і заявляв, що зараз дуже жахлива ситуація в Україні. Йому це болить. Спати, напевно, не може Дональд Трамп і дуже переймається через Україну. Ну, але обіцяти, що він Україну підтримає в разі своєї перемоги на президентських виборах, поки що він не поспішає. Тим часом Джон Кірбі, який є фактично речником адміністрації президента Байдена з питань безпеки і координатором Національної ради нацбезпеки США, заявив теж на тому ж Fox News у недільному ефірі про те, чому важливо Україні допомагати. І Кірбі, як колишній військовий, він був контрадміралом військово-морських сил США, розуміється на військовій тематиці. Він намагався дуже доступною мовою якраз аудиторії Fox News пояснити, що зараз росіяни все ж таки повільно, але просуваються на фронті, і це відбувається через саме нестачу боєприпасів, через недостатню допомогу українській армії з боку Вашингтона, з боку Сполучених Штатів. Послухаймо цю цитату із американського телебачення. Що ми бачимо на сході України? Росіяни окупували Авдіївку і продовжують тиснути у цьому районі. Вони повільно просуваються на захід. В українців там збудовані 3 лінії оборони. Росіяни зараз намагаються пройти першу лінію і вийти на другу. Вони захоплюють невеликі села і поля не тому, що вони стратегічно важливі, а тому, що їм треба показати перемоги до виборів. Вони намагаються створити враження постійного руху вперед. І вони просуваються. Повільно, але просуваються. Так відбувається, бо в українців недостатньо артилерійських снарядів, щоб відкинути ворога. Ось тому критично важливо надати допомогу Україні. Ну, ось така, власне, цитата Джона Кірбі, такий його виступ на Fox News, орієнтована, власне кажучи, ця телепередача і той ефір був на якраз прихильників республіканської партії, навіть, зокрема, і трампістів, тож намагаються достукатися члени адміністрації Байдена і до таких американських виборців, громадян, аби вони зрозуміли, чому Україні потрібно допомагати. Ну і важливо, що отримують ефір і мають можливість висловити свою позицію доволі доступно, як це робив, зокрема, пан або містер Кірбі у цьому ефірі.